Особисте життя Дмитра Нагієва для журналістів покрите великими таємницями. Кади з його ймовірною гьолфренд взагалі неможливо знайти. До того ж, після виходу розгромних мемуарів його першої дружини «Я була женою Нагієва», всі запитання з цього приводу актор просто ігнорує. І з відомою в Петербурзі радіоведучою Алісою Шер Нагієв жив більше 10 років. Потім заявляв про себе як про затятого холостяка. І зрештою, коли їхній син розпочав доросле життя, подружжя розійшлось. Отже, розлученим за паспортом Нагієв є тільки 2 роки. Але за цей час він жодного разу не коментував ситуацію стосовно його теперішнього особистого життя. Тепер кілька російських видань продовжують переконувати, він наважився пожертвувати своїми принципами не одружуватись і готується до весілля. Щасливою обраницею актора стала таємна жінка, яка зовсім недавно народила йому сина і все-таки змусила його офіційно оформити стосунки. Ясна річ, що коментарів з перших вуст ніхто не очікує, але джерела інформації наполягають. Зовсім скоро Нагієв піде до РАКСу і приховати цей факт від папараці йому не вдасться. І поки невідомо, чи поставиться інформація остаточну крапку в обговореннях навколо галантного Дмитра Нагієва, якого, за словами близького оточення, кожну поїздку супроводжує нова дівчина. Хоча з огляду на такий розвиток подій, зовсім скоро про Нагієва стануть казати, як про серцевого сім'янина. Хочете, щоб я плаття нацепив? Да. Як вас? Ваня. Вань, ви дебіл?